На Київщині під час фестивалю кримсько-татарської культури «Ласкаво просимо до Криму» відзначили одночасно два свята – 25-річчя Конституції України та День кримсько-татарського прапору. Більше про це розкаже наша журналістка Анастасія Хазова. У Фастові відзначили 25-ту річницю Конституції України, а разом із тим – День кримсько-татарського прапору. Святкування організовано у форматі фестивалю кримсько-татарської культури. Таким чином фастівська громада налагоджує міжкультурний діалог на місцевому рівні. Це вже не перший захід на таку тематику. Місцеві жителі реагують позитивно. Пізнавати нашу різноманітну культуру, як і захід, так і схід, і безпосередньо Крим, ну, я вважаю, що це дуже важливо, і я дуже рада тому, що це відбувається в нашому моєму місті, в якому я народилася, яке я дуже люблю, яке розвивається і яке є самим чудовим містом в Україні, як для мене. Дитячі арт-зони, майстер-класи, фотозони, фотовиставка про історію Криму, показ художнього фільму «Чужа молитва» та опен-ейр-концерт. Це все чекали на відвідувачів культурно-мистецького фестивалю «Ласкаво просимо до Криму». Ви знаєте, абсолютно не випадково саме місце проведення цих заходів, тому що Фастів – це місто єднання. Саме в нас майже 103 роки тому був підписаний акт злуки між УНР та ЗУНР. Відчувається сьогодні абсолютно прекрасна атмосфера. І сьогодні всі заходи відбудуться точно не без молоді. І молодь має будувати мости, мости дружби, мости спілкування. Урочистості почалися з офіційної частини на Соборній площі у центрі міста підняттям двох прапорів – українського та кримсько-татарського. Після цього відбулося покладання квітів до пам'ятника захисникам України. Сьогодні черговий раз ми засвідчили про те, що Автономна Республіка Крим, кримські татари – це є Україна. Однозначно. І ми показуємо те, що насправді і в культурному плані Київщина також розвивається. І ми це робимо разом із кримськими татарами, яких переселенців також є багато на Фастівщині. Правда, це єднання культури. Української культури, кримсько-татарської культури. Ми бачимо тут локації Азербайджан представлений також. Ми можете спробувати козацький куліш тут. То це, власне, багатогранна наша Київщина. Заслужена артистка України та Криму Ленара Османова, яка заспівала на фестивалі українською та кримсько-татарською мовами, вважає, що подібні акції об'єднують українців. Дуже важливо, звичайно, в наш час робити такі заходи, тому що тільки у єднанні, тільки у взаємній підтримці, розумінні, підтримці культури, так ми зараз живемо в складний час, так? І ситуація з Кримом, і час пандемії, але ось такі заходи, нарешті, так, звичайно, що не можемо ми зібратися прям великої кількості людей, але все одно такі кроки, вони дійсно об'єднують. Чому потрібно культурно єднатися, розповів голова Фастівської міської ради Михайло Нетяжук. Насправді, нам всім українцям зараз потрібно єднатися і гуртуватися, незалежно від будь-яких там релігійних, національних переконань і інших особливостей. Тому що перед нами стоять декілька дуже важливих задач, які нам разом потрібно вирішувати. Це захист нашої суверенітету і територіальної цілісності. Нам потрібно будувати європейську Україну і виконувати наше домашнє завдання щодо вступу до Євросоюзу. Сусанна Мамбетова – переселенка з Криму. Зараз разом із сім'єю живе у Києві. Вона каже, що лише півроку вивчає українську і вже має позитивні результати. До цього вона спілкувалася лише кримсько-татарською. Не приховує радість, що в Україні не забувають про Крим та кримських татар. Перше, я хочу привітати усіх з Днем Конституції України та весь мій народ кримських татар та всю Україну з Днем кримсько-татарського прапору. Ми вперше у Фастові на таке свято приїхали з дітьми, з чоловіком. Нам дуже подобається, дуже радіємо, що не забувають люди Крим, що не забувають нас, кримських татар. І це дуже душевно, гарно, мені подобається, дітям також. Дякуємо всім, хто організовує такі свята. Всіх зі святом. Україна різноманітна своєю культурою та історією, і кожна її частина вкрай важлива. І чим більше ми створюємо внутрішніх містків дружби, тим міцнішою стає наша держава. Анастасія Хазова, Олександр Хан. Новини «Правда тут».